Відкрита перша кропивницького та клубу «Нокаут» зібрала 85 боксерів різних вікових категорій. Вони отримали можливість перевірити свій рівень готовності. Організували цей турнір для розвитку спорту, в першу чергу, ну, і підтримки хлопців, як би, правильно сказати, заохочити їх до занять спортом, а іменно боксом. Ребята показали неплохі результати, є побіди, є пораження, але ніхто на це не збирається останавливатися. Змагання відбувалися за підтримки Михайла Бежана. Чому саме бокс? Тому що я сам займаюся в цьому клубі, я бачу цих дітей, які тут займаються, і, чесно кажучи, мені не зовсім подобається так, як підтримується бокс, і мені б хотілося, щоб вони йшли далі, були в них якнайбільше змагань, тому що це все їм необхідно для того, щоб виходити потім на Україну, на Європу, щоб у них був досвід. Тому вирішив підтримати свого тренера, свій клуб, і ми провели таке змагання. Я думаю, що будемо постійно його проводити. Олександр Симперович упевнено виграв фінальний бій у категорії 64 кілограми. Турнір хороший. Спасибо спонсорам, тренеру, всім спасибо. Неплохий бой був. Спасибо сопернику теж за такий бокс. Думаю, в плані технічному. Дихання теж получше було. На необхідності саме таких турнірів наголосив екс-чемпіон світу серед професіоналів за версією WBF тренер юних кропивницьких боксерів Віктор Фесечко. Знаєте, як можна чаще такі турніри проводити, щоб молодь набиралась опиту, діти особливо. Це психологічне становлення дитини, чим чаще більше буде практики, уверенніше себе буде відчувати. Цей турнір, це праздник. Ребята отримали масу удовольствия, посмотрели, поучаствовали. Цель завжди ставимо виграти, але не важливо, як він себе в рингі чувствує. Некоторые ребята по первому разу боксировали. Це психологічне становлення, уверенность в себе. І для себе робимо аналіз, над чим працювати. Керівництво збірної області отримало можливість ще раз оцінити рівень підготовки найсильніших юних боксерів Кіровоградщини. Це етап підготовки нашої збірної команди до чемпіонату України, який вже відбудеться в наступному місяці. Ми переглянули поточний раз наших кращих боксерів-юнаків, які будуть приймати участь на чемпіонаті України в Одеській області. Наша команда буде сформована з 8 боксерів, тому що вони перед цим відбір був на зональному чемпіонаті, і зараз ми переглянули, і дійсно боксери готові відстоювати честь Кіровоградської області, здобувати медалі для нашого регіону. Переможці та призери отримали медалі, дипломи й подарунки від спонсорів. Юрій Лючик, телевізійні новини, CBN.